Цифровий голод у Росії, і все через такі маленькі чіпи та мікросхеми. І економіка буде ставати все примітивніше. Бо працювати сучасно і технологічніше просто не вийде. Заводи, пароплави, верстати, навіть танки – все в Росії заточене під Європу. Уралвагонзавод чому зупинився? Тому що закінчились комплектуючі. Зокрема, і високотехнологічні, хоча для Росії, звісно, IT-розвиток був ключовим. Ведучі країни розглядають інновації як неотємлюючий ключовий елемент нового етапу глобального розвитку. Як тепер розвиватися будете? Наскільки глобально і до чого тут Іран? Кухонна плита з сенсорними датчиками, духовка, до речі, теж з ним. А ще посудомийка, тут одразу декілька функцій, пральна машинка, там десяток програм і сенсорні датчики, а ще телефон і телевізор. А що спільного між усіма цими предметами? Уся ця техніка працює завдяки чіпам та напівпровідникам. І для Росії це справжній дефіцит, бо країна під санкціями і стосується це не лише техніки побутової. І ця зустріч тому підтвердження. Офіційна версія візиту Путіна до Ірану – боротьба з тероризмом, хто б казав. А ще безпекова ситуація в Сирії та співпраця між Москвою і Тегераном. В беседі з президентом Ірану Раїсі подробно обсуждали конкретні аспекти двостороннього взаємодії в політичній і економічній областях. Але є і неофіційна версія візиту, її навіть розвідка США підтвердила. Ми вже висловлювали наше занепокоєння щодо надання Іраном безпілотних технологій. Ми продовжимо стежити за ситуацією. Всі наші санкції залишаються в силі. Будь-яка подібна операція призведе до ряду санкцій, які є у нас в запасі, а також, ймовірно, ряду санкцій із боку інших країн світу. А чи може Іран справді постачати безпілотники? Фактично, це високотехнологічна і ефективна зброя, а Тегеран давно вже під санкціями. 79-го року. І вони вполне можуть поставити якраз ту нішу оружіння, безпілотні літальні апарати, по яким путінський режим заважав, і тепер вигрібають по повній. У них є розвідувальні, розвідувально-ударні і є камікадзе. У них є доволі велика лінійка, і вони їх застосовують в Сирії. Там у них є представники корпусу стражі цієї ісламської революції, і вони там їх застосують. Тому Росія звернулася до Ірану. І постачати Ірану є що? Кілька моделей ударних безпілотників, різні за габаритами і розмахом крил, у повітрі можуть перебувати до 20 годин і містити навіть лазерні та теплові навідники. Але як їх виробили? Іран збив декілька безпілотників Сполучених Штатів, і вони фактично зробили копію. Точно так же, як це робить Китай. А от у Росії з цим проблеми капітальні. Ударних безпілотників фактично немає взагалі. Але чому? У них є безпілотні камікадзе, вони розробили, але він не, я так розумію, вони не встигли його запустити в серійне виробництво, і їх дуже небагато. Охотник російський, але він тільки почав льотні випробування напередодні війни, в минулому році. Тому у них немає, от таких, як у нас, типу Байрактара, у них немає безпілотників. І виробити не вдасться. Найближчим часом, принаймні, так точно. Бо нема комплектуючих. Чіпи, мікросхеми, електроніка – це все під санкціями. Тайвань уже офіційно заявив про обмеження експорту. Це буде неможливо. Це потрібно промислові масштаби, закупок яких Росія позбувається. При тому, що значна частина чіпів – це дуже складна технологічна процедура, яку не можна побудувати. Просто давайте я вам заплачу 10 мільярдів доларів, і от у мені тут має стояти тут зараз завод, який виробляє чіпи. Нічого подібного. Давайте ми подождемо, коли американці втратять гроші на нові технології по добичі сланцевої нефті, а потім у них цап-царап. Цап-царап не вийде, та й купити, схоже, теж. Бо офіційно Іран відмовив у постачанні безпілотників. Скопіювати, наприклад, іранські літаки теж не вдасться. Взагалі з копіями у росіян проблеми. Колись в Радянському Союзі взяли Фіат і на базі його зробили Жигулі. Навіть по тим часам вона була вже застаріла версія, а її економіка буде ставати все примітивніше. Залежатиме лише від того, в якій мірі можна продати назовні якісь сировинні товари. В першу чергу, нафту, газ, вугілля, деревину,
метали чорні. Хоча ще до війни Росія мала широкий запас і мікрочіпів, і мікросхем, бо збирала в себе і побутову техніку, і цілий ряд автомобілів. Але зараз ці запчастини для іншого використовують. Туди везли комплектуючі з різних країн, і вони все збирали. До речі, якщо брати автомобілі, то 22 світових бренда збиралися в Російській Федерації. І вони закуповували оці плата для комплектуючих побутової техніки, а вони не підпадали під санкції до масованого вторгнення. І у них, я так розумію, накопичилася оці плата з цими мікрочіпами. Тому вони їх почали випаювати саме з цих плат для того, щоб потім застосувати в виробництві тих же самих безпілотників або там прицілів для танків або іншої електроніки воєнного призначення. 20 мільярдів доларів на добу. Скільки витрачає Росія на війну в Україні? Чи можна було ці кошти інвестувати у розвиток власного технологічного виробництва? Очевидно, що так. Враховуючи доходи з продажу нафти та газу у Росії, величезний фінансовий потенціал, який не реалізують. Напевно, на щастя для нас. Богдан Вербицький, Сергій Килимник, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.